Два найважливіших для вас елементи даних – це показник охоплення вакцинацією і показник незавершеного курсу вакцинації. Показник охоплення показує відсоток вашої цільової популяції, яка була імунізована певною дозою вакцини. Показник незавершеного курсу вакцинації показує відсоток немовлят, які почали отримувати щеплення, але так і не отримали всіх доз курсу. Розрахунок цих двох чисел – це те, що ви повинні робити кожен місяць. Чому ви повинні це робити? Тому що обидва ці елементи даних допоможуть вам виявити потенційні проблеми з охопленням вакцинацією. Щойно ви виявите проблему з охопленням, ви можете визначити, яких заходів вам слід ужити, щоб збільшити свій показник охоплення. Розглянемо, як ви розраховуєте кожне з цих чисел, почавши з показника охоплення вакцинацією. Ось наведена формула для розрахунку вашого річного показника охоплення вакцинацією. Розглянемо цю формулу крок за кроком. Спочатку запишіть річну кількість цільової популяції для громади. Цільовою популяцією може бути кількість немовлят віком до 1 року або вагітних жінок. Використовуйте офіційні дані, надані вам Міністерством охорони здоров'я. Далі для конкретного типу вакцини або конкретної дози цієї вакцини підрахуйте загальну кількість доз, які ви ввели за попередні 12 місяців. Тепер поділіть кількість введених доз на річну цільову популяцію і помножте це число на 100. Результатом є показник охоплення конкретною дозою вакцини. Зробімо підрахунок разом. Припустимо, цільова популяція – це немовлята віком до 1 року. Кількість немовлят становить 120. Коли ми дивимося на дані за останні 12 місяців, ми бачимо, що ми ввели 90 перших доз пентавалентної вакцини. Ділимо 90 на 120, отримуємо 0,75. Множимо на 100. В результаті наш річний показник охоплення першою дозою пентавалентної вакцини становить 75%. Вам, ймовірно, доведеться робити цей розрахунок для декількох різних типів вакцин та доз вакцини. Тому ви можете використовувати просту діаграму, щоб відстежувати всі ці результати, наприклад, подібно до цієї. Тепер розглянемо, як розрахувати показник незавершеного курсу вакцинації між першою та останньою дозою однієї тієї ж серії вакцини. Спочатку розрахуйте кількість незавершених курсів вакцинації для конкретної вакцини. Наприклад, припустимо, що 117 немовлят із цільової популяції отримали першу дозу пентавалентної вакцини протягом останніх 12 місяців, але лише 100 із них отримали третю дозу пентавалентної вакцини. Кількість незавершених курсів вакцинації становить 117 мінус 100 дорівнює 17. Далі беремо кількість незавершених курсів вакцинації – 17 і ділимо на кількість немовлят, які отримали першу дозу за попередні 12 місяців. 17 поділити на 117 дорівнює 0,145. Помноживши 0,145 на 100, отримуємо показник незавершених курсів вакцинації. Тепер ви знаєте, як розрахувати показники охоплення і незавершених курсів вакцинації.